Друга важлива новина сьогоднішнього дня, це я маю на увазі навздогін до патріотів для України, це були так званий ефект лінзи у Підмосков'ї на їхньому оборонному заводі. Про що йдеться? Йдеться про завод, котрий оптичні прилади виробляв, і є дуже такі різноманітні думки про те, що ж там горіло. Це Загорський оптико-механічний завод. За підсумками, чи то прильоту, чи то того, що там, як пишуть окупанти за їхньою вже офіційною версією, були недотримані заходи безпеки. Для нас це, в принципі, не має значення, хоча частково має значення в контексті того, якщо це справді приліт і це наші дрони їх забезпечують, ці прильоти, то це, звісно, велике досягнення. Навіть якщо окупанти там, ну, як ми жартуємо, невдало покурили в таких контекстах, це теж дуже добре. Тому що є одразу, я прочитав на скидку три версії, що цей оптико-механічний завод робив. Він брав участь у розробленні стелс-бомбардувальника нового покоління, про це повідомило російське видання агентства. Читав я про те, що під Москвою це якраз було знищено виробничу лінію та склад ракет для оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». А от наша українська спільнота, розвідувальна така, «Інформнапалм», вона пише, що цей Загорський оптико-механічний завод, на території якого була ця бавовна, він виготовляє комплекси виявлення лазерного випромінювання для гелікоптерів К-52. З усіх, чесно кажучи, версій, найбільш реалістичною, мені здається, «Інформнапалма». А от як здається вам, чи можливо ви щось знаєте, чи можливо ви щось знали про те, що з чим пов'язаний цей завод? Ну і зрештою, був це приліт наш, чи наша атака, чи не була? Я думаю, що якесь зовнішнє втручання воно було. Тобто, чи це було спричинено прильотом дрону, чи це був вибух, закладена вибухівка, те, що називається диверсією. Думаю, що так, тому що вибух доволі таки потужний, і, власне кажучи, навіть були відео, ті, що є відео, які знімали там і поширювали в мережі, ну, я бачив про свідчення очевидців буквально на фоні пожежі, які там працюють, і один із них сказав про те, що чув як мінімум два хлопки, один менш потужний, а другий вже сильний, це сам вибух. Ну, вочевидь, це може наводити на версії, що це спричинено зовнішньо. Чи це був дрон, чи це була закладена вибухівка, я зараз не готовий сказати, але я думаю, що це не просто так. Ну, давайте так, в умовах війни просто так вибухи на таких об'єктах, вони не відбуваються. Я в такі збіги можу повірити, але це, мабуть, буде остання версія в списку із тих, які, ну, скажімо так, можуть бути першочерговими. Тому, власне кажучи, я думаю, що це спричинено дійсно зовнішнім втручанням. Це могли бути, звичайно, українські спецслужби, українські сили оборони. І це дуже добре. По-перше, це, мабуть, започатковий такий тренд ударів по об'єктам військово-промислового комплексу Росії. І це дуже важливі цілі, я думаю. Дуже важливі, тому що від них багато чого залежить. Я би і не перебільшував значимість, тому що версія про стелс-винищувач я зразу відкидаю, бо воно, який стелс-винищувач? Де Су-57 російський, от літак нового покоління, начебто. А де безпілотник охотник? От вони колись продемонстрували, Росія колись продемонструвала кадри, можливо, пару місяців тому, можливо, раніше, з якими говорила про те, що це начебто цей охотник уже літав ледь не над Києвом і наносив бомбові удари тут. Тобто вони почали юзати цю версію, потім вона затихла. Зараз вони знову ж таки демонструють польоти охотника, продовжують експериментальні. Но це, наголошую, експериментальні польоти цього безпілотника, оперативно-тактично. Ну це дійсно дрон великий, принаймні за технічними характеристиками, він доволі потужний. Але він літає над територією Росії, навіть самі розробники говорять, що за умови постачання і наявності комплектації, ну ще, в принципі, 2 роки і він буде готовий. Ну, тому, власне кажучи, а про Су-57 взагалі не чути. Заглохла тема. Тому я не вірю про винищувачі нові стелс-технологіями без допомоги... Бомбардувальники навіть. Ну, якби у них не було санкцій Заходу, і якби в них була кооперація з Заходом потужна і взаємодія, я би ще повірив. Тому що за допомогою західних комплектуючих вони би дійсно могли би це спроєктувати і виробляти. Тому мені здається, що
скажімо так, з того, що можна говорити, я думаю, що цей завод міг використовуватися як арсенал для зберігання певних видів боєприпасів, там в тому числі і пороху, і не тільки, і як великий склад. Крім того, там є конструкторське бюро, яке працювало науково-дослідне, яке могло працювати над певними, скажімо так, дослідженнями в сфері озброєнь. Ну і плюс, дійсно, можливо, це пов'язано із гелікоптерами військовими К-52. Ну, загалом, ви знаєте, я скажу, що взагалі, якщо ми говоримо про оптику і приціли, тепловізори там, і так далі, Росія багато в чому залежала від Заходу. Я хочу нагадати, що ще цього року і на початку року один раз, потім другий раз, буквально це було в травні-червні, вони викуповували свою техніку у М'янми і у Індії. І фактично, чому викуповували, і, до речі, викуповували і тепловізори, викуповували і приціли, тому що після потужних санкцій Заходу у них є проблема. Вони покладалися ще на Білорусь, яка традиційно була якраз сильна, мабуть, це чи не єдине, в чому вони сильні, це тягачі для стратегічних ракет, і оптика там, і зв'язок певною мірою. Ну, от, власне кажучи, вони, але щось білоруси їх почали підводити, покладається на Китай, що через Китай завезуть. Тому, насправді, питання, що вони могли виробляти, але те, що там міг бути склад певної продукції для тих же К-52 і для інших видів, те, що він міг використовуватися для того, щоб продовжувати певні дослідження для виробництва зброї при наявних умовах, і те, що там міг бути, те, що там могли бути певні склади з різними вибухонебезпечними матеріалами і речовинами, так? Я думаю, що так, там все було. Ну, але от там стелси і так далі, це все в діючому стані російської оборонки, це треба забути. До речі, ось такі боєприпаси, це 115-й калібр, було зафіксовано під час розльоту навколо цього заводу, який було уражено. Там же, що росіяни казали, що насправді то вразили не щось там, не завод, не якесь оборонне підприємство, а вразили склад із фейерверками, так? Ну і зараз дуже така хороша, цікава історія складається, склади з фейерверками. Ось це дуже схоже на 115 калібр. Це, здається, танковий снаряд для російських танків Т-62. Загалом цікаво, Олександр, ваша оцінка, що ж там зараз в них відбувається із технікою? Чи є у вас розуміння, скільки там у росіян зараз є по закрамах, так би мовити, тому що напередодні була ж інформація про те, що один з найбільших, в принципі, найбільший склад консервації радянської ще техніки у Бурятії вже на 40% спустошений. Ну, залишилося ще 60. Так, можна дивитися, що це вже аж 40, але з іншого боку подивитися, що ще цілих 60%. Загалом там підрахунки були, що таких складів консервації у росіян близько 21 разом із цим буряцьким. Ну тож, ви кажете з одного боку, що от якби на росіян не накладали санкції, то можливо ми б могли говорити про якісь більші технології. Але зараз із санкціями, ну все рівно вони, слухайте, схожі на те, що вони здатні робити техніку. То чи не варто нам, як то кажуть, бити в набат на рахунок, то стосовно того, на адресу того, що от вони роблять техніку, вони модернізують, і навіть танки Т-62 вони якось і тягнуть ще й до фронту. Ну, Т-62, ви знаєте, це історія така, що вона була ще рік тому актуальна, коли серпень-вересень вони їх тягнули на південь, пам'ятаєте, зокрема і на правобережжі Херсонщини. Вони там і позалишалися багато. Деякі ворог просто покидав через те, що були проблеми, вони не заводилися. І багато їх було знищено. Тобто, ставка була зроблена на Т-62, вона себе не виправдала. І мені здається, зараз більше все ж таки викликів і загроз тому, що вони продовжують робити Т-72. Є інформація, що це не такі значні обсяги, тобто це не зовсім не в масштабах там 500-700 одиниць на рік, як дехто розповідає в Росії, що вони запустили і там 50-60 танків щомісяця, а то й більше, сходить з конвеєра і одразу їдуть на фронт. Насправді це менше, це
якраз 10-12 танків з того, що вони виробляють, чи, і це виробляють, а плюс вони намагаються модернізувати із тих сховищ, які залишилися ще Т-72, плюс старі Т-54-55, і, власне кажучи, ну, тягнуть його на фронт. Але якраз танки і бронетехніка, мабуть, найпроблемніший зараз момент, який є у ворога. Тобто у них проблеми з цим виникають. Я можу виділити порівняно з артилерією, якщо в артилерії проблеми по САУ, по самохідній артилерії типу МСТА, вони даються в знаки 24 одиниці, вони раніше на рік виробляли, зараз, в принципі, за найбільшими підрахунками навіть в Росії можуть виробляти від 6 до 8, тобто ви бачите, наскільки в них просіло це виробництво, а втрати несуть, то, в принципі, по танкам можна сказати, що просідання є. Разом з тим, ми бачимо, що на сьогоднішній день на фронті у нас ще присутні від Т-90-х сучасних до Т-54 і до МТЛБ, перероблених під гармати там і так далі, під артилерії і тому подібне. Тому, власне кажучи, вони ще, ну, оборонка російська не померла насправді. Вона пережила серйозний шок. Вони певною мірою по деяким програмам і параметрам оговтались. Але я вам скажу, що якби було запроваджено повноцінне ембарго на постачання технологій подвійного призначення взагалі в Росії, от тоді в них проблеми були ще набагато більші.